Якщо Росія буде тікати з Криму, і Росія втратить Крим, то це дійсно може стати початком кінця нинішньої російської влади. Це буде така військова поразка, яка може призвести до серйозних тектонічних зсувів Росії, зміни політичного режиму. Хоча я не виключаю і трохи інший сценарій. В принципі, може і навпаки бути. Якщо в Росії раптом виникне політична криза ще до звільнення Криму, то от якраз цей сценарій створить для нас вікно можливості. Вікно можливості звільнити Крим і Донбас, скажімо так, з меншими жертвами. Оце також був би сценарій, який прийнятний для нас. Але в будь-якому випадку, ще раз підкреслюю, головна, найбільш потужна гарантія нашої безпеки – це членство України в НАТО.